Адвоката Еміля Курбєдінова звинуватили у нібито зловживанні свободою інформації. Захисника кримців схопили співробітники окупаційного центру протидії екстремізму за допис про те, що окупаційна влада мобілізовує в Криму студентів попри відстрочку. Хоч канал у Телеграмі і анонімний, але авторство постів не приховане. Судячи з усього, Курбєдінов писав про затримання кримських татар, коментував сфальшовані справи та надавав юридичні рекомендації. Однією з таких була порада кримським студентам писати заяви до окупаційних військкоматів про відстрочку. На думку окупаційних силовиків, це інформація, що може нашкодити громадській безпеці. Ну, это полнейшая чушь, по-другому я это назвать не могу. Действительно, я очень много в социальных сетях размещал и размещаю информацию, и буду размещать информацию по фактам нарушения прав граждан, и за это меня не могут привлекать к ответственности как адвоката. Эта информация является абсолютно достоверной, иначе я бы ее не размещал. Еміля Курбєдінова відпустили за 20 хвилин, оскільки за цим звинуваченням не передбачений арешт, а покарання йому обиратимуть пізніше. Примітно те, що незалежного адвоката підстерегли окупаційні поліціянти Руслан Шамбазов та Роман Філатов, відомі участю у багатьох переслідуваннях кримців і навіть катуваннях. Видання «Грати» повідомляє, що перевірку Курбєдінова окупанти розпочали за анонімним доносом, який отримали 23 січня. Написала його Еміне Білялова. Це адміністраторка інтернет-мережі доносчиків кримського колаборанта Олександра Таліпова. В одному з голосових чатів вона обурювалася антиросійській позиції Кремли і навіть приміряла на себе роль карателя кримців. Вот гляжу на таких представителей своей национальности и потом реально понимаю, почему, извините, русские вот на нас такие обозленные. Потому что для татар делается все, да, а эти мрази неблагодарные. И мне очень стыдно за представителей моей национальности, что дайте только мне команду, извините, ФАС, я буду лично вторым Сталином для таких мразей, как они. И мне за это ничего не будет. Дату розгляду сфальшованої за доносом справи ще не призначили. Адвокату Кремли загрожує штраф до 100 тисяч рублів з конфіскацією предмету адмінправопорушення, себто електроніки. Утім, допис у Телеграмі – це лише привід, упевнений Курбєдінов. Эта ситуация связана с моей профессиональной деятельностью, это не что иное, как очередная попытка оказания давления сотрудниками спецслужб на адвокатов в Крыму, в том числе и за те дела, которые находятся в производстве. Я прекрасно знаю вот конкретно это дело в отместку, за что было на меня возбуждено. Еміль Курбєдінов – адвокат і правозахисник, який захищає кримськотатарських та українських бранців в окупаційних судах і фіксує порушення прав людини в Криму після російської окупації. У 2017 році його вже затримували за дописи у соцмережах. Окупаційні силовики також переслідують колег Курбєдінова – Едема Сімідляєва, Айдера Азаматова, Лілю Геміджі, Назіма Шейхмамбетова та Рустема Кемілєва. Українські морські дрони докорінно змінили становище у регіоні, бо російський флот більше не має спокою у Чорному морі. Про це заявив посадовець Державного департаменту США, коментуючи знищення напередодні великого десантного корабля «Цезар Кунніков», передає «Голос Америки». На його думку, Україна змогла змінити баланс сил у Чорному морі завдяки креативному та технологічному підходу і асиметричному протистоянню. Водночас радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Саліван наголосив, що попри успіхи Україна потребує підтримки США, яка досі недосяжна через розбіжності у Конгресі. Я казав раніше, що Україна не збирається здаватися. Вони захищають свою країну і боротимуться усім, що мають. Їм допомагають інші держави. Вони також розвивають свій потенціал власними силами, маючи оборонну промисловість, що розвивається. Втім,
Є різниця між цим і тією американською підтримкою, яку вони мають отримати. Це залишається прогалиною, яку слід виправляти, щоб Україна досягла своїх цілей у цій війні. Великий десантний корабель «Цезар Кунніков» уразили у середу 14 лютого неподалік Алупки. Безекіпажні човни «Магура Ві-5» спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки підловили корабель, ймовірно завантажений боєприпасами. На борту могло бути близько 90 окупантів, але скількох вдалося врятувати, росіяни не розкривають. Шеф української розвідки Кирило Буданов лише зауважив, що пошуково-рятувальна операція результатів не дала. Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами. 5, якщо вас це цікавить. ВДК «Цезар Кунніков» лише нещодавно повернувся з ремонту в Ак'ярі. Там його відновлювали після пошкодження у порту Бердянська навесні 2022 року. Корабель міг перевозити одночасно дюжину бойових машин і роту десантників. Був задіяний не лише у війні проти України, а й в Грузії. Доставляв вантажі російському угрупуванню в Сирії та Африці. Це вже 4-й десантний корабель росіян, знищений українськими воїнами. Ще 5 досі на плаву. Загалом силам оборони вдалося потопити кожен 5-й корабель Чорноморського флоту і відігнати уцілілу його частину до Новоросійська. Тим самим розблокувати транспортний коридор до портів Одещини. Крим – це не лише військова база, а й постачальник вина для Росії, сказав з пляшкою кримського алкоголю в руці пропагандист з американським паспортом Такер Карлсон. Уже другий тиждень він з турне по Росії, точніше, лише центральною частиною Москви, де намагається довести американським глядачам заможність росіян. Карлсон після нещодавнього інтерв'ю з ватажком росіян Владіміром Путіним знімає репортажі про розкоші московського метро та асортимент місцевих супермаркетів. Wine, it's from Crimea, which not only has the warm water naval base, but also is the source of most of the grapes in this part of Russia for wine. Такер Карлсон – багаторічний автор власного шоу, де поширює тези російської пропаганди про Україну, виправдовує російське вторгнення та звинувачує у розв'язаній Росією війні Україну та Сполучені Штати. Дізнавшись про візит пропагандиста і поціновувача теорії змов до Москви, окупаційна влада Криму запросила його на екскурсію півостровом. Але Карлсон поки ігнорує запрошення та воліє хіба що докластися до пляшки кримського вина з заводу «Вички». Ворог залучить до психологічних операцій іноземних журналістів, блогерів та медійників. Про початок активної фази російської ІПСО під назвою «Перун» попередили в Головному управлінні розвідки. За задумом окупантів, іноземці мають стати частиною кампанії з виправдання російської агресії. Перед тим глава служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко застеріг, що Росія бачить ключ до перемоги саме у внутрішній дестабілізації України.